цьому році школа номер 18 відзначатиме своє 60-річчя. За цей час жодного разу не проводилося капітального ремонту будівлі. Прийшли в непридатність вікна, двері, підлога і стеля. Останні кілька років батьки та вчителі власними силами також там, як могли, підтримували рідну школу. Але сенсу, як капля в морі. До того ж, протік дах будівлі. Ми мечтали о нових окнах, о кровлі, її заміні, тому що із-за течі уродувались всі класні ремонти. Ви знаєте, які у нас проблеми, ми звучали і на рівні Донецька, і не тільки області, а й Києва. Ці проблеми були зв'язані з котельною. От, думаю, к отопительному сезону у нас буде нова котельна, яка теж, це ініціатива, це подарунок міської влади. Цього року почалося нарешті велике перевтілення школи. Взялися ремонтувати, як то кажуть, всім миром. Нардеп подарував шифер для даху, батьки, випускники школи, вхідні сучасні двері. За програмою зелених інвестицій поміняють вікна, утеплять і відремонтують будівлю школи. Днями ремонтники стануть до роботи. Втім, зміни вже помітні. Навколо школи красується новенький сучасний паркан. В цій школі будуть відремонтовані поли на першому і на другому поверсі. Ну, а по зеленим інвестиціям там буде замінена кровля, ремонт фасаду і, відповідно, і вікна. Допомогти школі вирішили і депутати. В місті 18-та школа, єдина школа, в якій немає внутрішнього туалету. Ми подивимося, туалет у них знаходиться на вулиці. І дійшла така інформація до депутатів. Ми думаємо, спільними зусиллями ми зробимо туалет внутрі здання. Наразі триває ремонт у майстернях силами учнів і вчителів школи. Ремонтуються потолки, робиться парадний вход, встановлені вже двері парадні. Так що, я думаю, от наші мечти збиваються.